Коротше, я думала-думала і придумала. Я здогадалася, хто таки буде у фіналі холостячки. І фіналістами для мене є не чотири людини, а дві. Один переможець, а інший просто фіналіст. І зараз я вам розкажу свої здогадки. Оскільки, як ви можете побачити по моєму каналу, я багато чого наперед вгадую. По-перше, всі пророчать перемогу Тарапаті. Абсолютно всі. А хто ж буде з ним другий? Знаєте, коли Елерт вперше з'явився у Мішиної, коли вони тільки побачились, знімальна група одразу зрозуміла, хто переможець. Але сценарно все всіляко намагались приховати. Точно так же і тут. Коли Злата вперше побачила цього чоловіка, вона одразу сказала: «Це мій мужчина». Прямим текстом. Це Дмитро Шевченко. Він і буде другим фіналістом. А хто ж все-таки переможець? Думала-думала, шпигувала і здогадалася. Вчора у сторіс у Андрія Хвиткевича ось що відбувалося. Дивилися разом холостячку. Надін, цей Андрій, а також всякі різні блогери, які в холостячці не брали участь, дами. А серед чоловіків були Діма, Андрій і Рома-стоматолог. Тарапати серед них не було. Навряд чи вони б дружили з переможцем. Отакі діла, малята. А як ви думаєте, хто більше підходить Златі?